новинах. Новообрані депутати Ширяївської селищної ради Одеської області прийняли присягу і обрали секретаря. Учні Ширяївського навчально-виховного комплексу «Олімп» привітали малечу дитячого садочка «Сонечко» з новорічними святами. Голова Ширяївської районної адміністрації Тарас Бойко привітав талановитих дітей Ширяївського району. Детальніше дивіться далі. Новообрані депутати Ширяївської селищної ради Одеської області прийняли присягу і обрали секретаря. Перша сесія першого скликання відбулася 27 грудня в Ширяївської селищної раді. На сесії були присутні 24 депутати з 26. Першим розглянули питання про підсумки виборів селищного голови та депутатів селищної ради і визнання їх повноважень. Голова виборчої комісії оголосила підсумки виборів депутатів селищної ради та селищного голови, після чого вручила новообраним голові об'єднаної громади Віктору Полюганічу та депутатам посвідчення. Уміть мої привітання, що ви пройшли і ви стали депутатами, що вас вибрали наші люди всі ось у селищі. Я дуже задоволена. Депутатський корпус дуже молодий у вас і у вас голова. Теж молодий, об'єднаний територіальної громади. Ось я бажаю вам добра, злагоди, благополуччя на цій ниві. Відзначимо, що за результатами виборів в селищну раду пройшли 16 представників блоку Петра Порошенка «Солідарність», 5 аграрної партії, 2 опозиційного блоку, 2 Народного фронту і 1 Батьківщини. В ході таємного голосування секретарем було обрано представника блоку Петра Порошенка Ларису Павлюченко. Депутатів голову об'єднаної територіальної громади привітала колишня голова Ширяївської селищної ради Юлія Шаповалова. Відповідальність велика, тому не лише терпіння, а здоров'я, наснаги, ну і великих досягнень. Дійсно, велике бажання, щоб наше селище – Ширяївська селищна рада, верніше, вона була взірцем для інших, не лише в Одеській області, а й в Україні. Серед рішень, які розглядалися на першій сесії, це затвердження регламенту роботи ради, положення про постійні комісії, затвердження їх складу та керівництва. Шановні земляки, дуже вдячний всім вам за велику довіру, надану мені на виборах. Вибори минули, але життя йде далі. Запевняю вас, що всі свої обіцянки обов'язково виконаю. Хочу привітати усіх вас з наступаючим Новим роком. Нехай Новий рік несе в кожну сім'ю радість та щастя, здоров'я та злагоду. Учні Ширяївського навчально-виховного комплексу «Олімп» привітали малечу дитячого садочка «Сонечко» з новорічними святами. За ініціативи органів учнівського самоврядування Ширяївського навчально-виховного комплексу «Олімп» учні школи провели благодійну ярмарку-розпродаж домашньої випічки. Така ярмарка у школі проводиться щороку. Але цього року діти вирішили виручені кошти не забирати на потреби класу, а направити на благодійність. Учнів разом з їхніми педагогами було дуже багато думок. Але учнівське самоврядування вирішило, що вони на ці кошти закуплять дитячі іграшки для дитячого садочка. Діти придбали різноманітні іграшки, пазли, мозаїки. Також і учні початкової школи побажали щось подарувати малечі. Вони принесли до школи дитячі книжки, які вони читали, і залюбки передали в садочок. Справжніми чарівниками стали учні школи. Вони зробили дійсно дуже гарний подарунок вихованцям дитячого садочка «Сонечко». За ініціативи органів учнівського самоврядування 20 грудня учні нашої школи, це 5 і 11 класи, провели благодійну ярмарку розпродаж домашньої випічки. І всі виручені кошти, які діти вторгували, ми направили на благодійність, а саме на придбання дитячих іграшок для дитячого садочка «Сонечко». І ось сьогодні, 26 грудня, ми завітали в стіни нашого дитячого садочка і привітали наших малят із новорічними і різдвяними святами і подарували їм іграшки, які були придбані за наші кошти, які направлені на благодійність. Учні НВК «Олімп» вирішили створити благодійну ярмарку, що відбулася 20 грудня. Кожен приніс щось приготовлене власноруч. На всі виручені гроші придбали іграшки для дитячого садка, щоб дітей поздоровити із новорічними святами. Голова Ширяївської районної адміністрації Тарас Бойко привітав талановитих дітей Ширяївського району.
Творча обдарованість – це та особистість, яка в змозі реалізувати свої індивідуальні можливості, має нетрадиційне мислення, багатий духовний світ, пізнає і створює щось нове неповторне. Перш за ініціативою голови районної державної адміністрації Тараса Бойко, відділ освіти Ширяївської районної адміністрації, провів районне свято «Обдаровані діти», зібравши талановитих обдарованих відмінників шкіл Ширяївського району в районному будинку культури. Для присутніх в залі аматори Ширяївського будинку культури підготували справжнє новорічне свято. Веселі пісні, конкурси підіймали настрій присутніх. Голова Ширяївської районної адміністрації привітав присутніх в залі учнів з наступаючим новим 2017 роком. Побажав усім успіхів у навчанні, натхнення, здійснення заповітних мрій та веселих зимових канікул. Він також наголосив на тому, що ці діти не просто талановиті. До свого таланту вони додали неполегливу працю, тому й досягли таких хороших результатів. Та побажав тим, кого в цей день не відзначили, не опускати рук, адже усе ще попереду, а знання і вміння, які вони здобули, будуть завжди їм потрібні. Шановні учні, тут не тільки випускники, не тільки відмінники, але й успішні люди в спорті, в творчості. Ми сьогодні з вами тут всі зібралися, перший раз проводимо такий захід. Я думаю, що він стане традицією, тому що кожен раз, коли ми входимо в новий рік, закінчуємо старий, ми завжди дивимося на те, що зробили протягом року, чого досягли, чого не змогли зробити. І ви, як учні, старшокласники, є майбутнім і Ширяївського району, і України загалом. І дуже важливо, щоб ви відчували увагу і результати своєї праці, і нагороду за ці результати. За добросовісне відношення до учбового освітнього процесу грамотами та цінними подарунками були нагороджені кращі учні Ширяївського району. Наприкінці заходу всі юні таланти разом з головою Ширяївської районної адміністрації Тарасом Бойко зібралися на сцені, щоб привітати всіх з Новим роком. Я вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Я гадаю, що зараз актуальним буде побажання всім мирного неба над нашими головами. Хочу поздоровувати з Новим роком всіх, стоячих на цій сцені. Думаю, що всі хочуть підняти ще на вищий і вищий рівень Ширяївський район, тому що це наше майбутнє, це наше світле майбутнє. Дякую. Новий рік – це чудове і веселе свято для всіх. Як і великі, так і малі у новорічну ніч можуть відчути себе знову маленькими, поринути у дитинство і свої спогади. Я хочу побажати у наступаючому новому року кожному, по-перше, здоров'я, щастя, натхнення і працедурності. Перш за все, я хочу подякувати за те, що сьогодні ми змогли зібратися, за те, що дійсно наші зусилля змогли оцінити. В новому році я хочу побажати моїм наставникам здоров'я учням, що намагаються добитися різноманітних висот. Я хочу, щоб бажання цієї новорічної ночі у всіх здійснилися. Дякую. Здоров'я, благополуччя, чистого мирного неба, всіляких гараздів, подальших успіхів на благо нашої України! З Новим роком! Шановні жителі та гості Ширяївського району, хочу побажати вам від себе і від нас усіх тут присутніх у 2017 році успіхів, добробуту, благополуччя, щоб у всіх ваших родинах завжди були всі здорові, щасливі, щоб ваші мрії здійснювалися, щоб ваші зусилля завжди знаходили відповідний результат і щоб новонароджений Ісус з Різдвом Христовим завжди оберігав усіх нас, дарував Україні благословення, мирне небо, перемогу. Слава Україні! Героям!